Відтак, ознака незвірності НЗ4. Відтак, нехай у нас заданий ношлен F від X з цілими коефіцієнтами. Да? Якщо виконуються умови, точніше, якщо існує просте число P, таке, що перше, старший коефіцієнт на P не ділиться. Так? Друга умова, всі інші коефіцієнти на P діляться. Так? І від 0 до N без одиниці. І третя умова, яка? Що вільний член не ділиться на P квадрат. То тоді многочлен F від X, F від X є незмінним на U. Тоді многочлен F від X є незмінним на U. Тоді многочлен F від X є незмінним на U. І так. Значить, за оцією теоремою нам достатньо довести, що він буде незмінним над землею. Так? За цією теоремою нам достатньо довести, що він буде незмінним над землею. Припустимо супротив, що F все ж таки змінний над землею. Значить, нехай F дорівнює g на h, нехай f дорівнює g на h, так? Значить, g дорівнює якесь b, m, давайте так, b, k, x, степені k, плюс і так далі, плюс b перше, x, плюс b нульове, h, h, g від x, а h від x, дорівнює c якесь a, x степені a, плюс і так далі, плюс c1, x, плюс c0. Тепер, вільний член добутку, ваш А0, це очевидно рівня вільний член добутку, дорівнює добутку вільних членів, Б0 на С0. Що відбувається за нульове? А0 за пунктом 2 ділиться на П, але не ділиться на П квадрат. Так? Значить, якщо ділиться на П, то це означає, що одне з Б0 або С0 ділиться на П, хоча б одне з них. А те, що не ділиться на p квадрат, це означає, що лише одне з, один з цих коефіцієнтів ділиться на p. Правильно? Аж не вирішуючи загальності, можна вважати, значить, нехай b нульове ділиться на p, а c нульове на p не ділиться. Це нульове, тепер не ділиться. Тепер далі. Всі коефіцієнти B і ті на P ділитися не можуть. Чому? Якщо всі беїті діляться на P, то звідси впливає, що і АН, який дорівнює чому? БК тому. Так. Який дорівнює БК тому. Помножити на СН буде також ділитися на P. Правильно? А цього бути не може, тому що за першим пунктом АН на P не ділиться. Так? Значить, нехай. І
І це мінімальний номер. Нехай і це мінімальний. Тобто, наш, дивіться, і лежить в межах яких? І точно не дорівнює нулю, тому що у нас b нульове ділиться на p, так? Щас. Давайте, нехай і мінімальний такий, що b іде, ділиться, перепрошую, не ділиться на p. Нехай і мінімальний такий, що b іде на p не ділиться. Нехай і мінімальний такий, що b іде на p не ділиться. Тобто на що виходить? B нульове, B перше і так далі, B і мінус перше діляться на P, а B іде на P не ділиться. Причому і задовольняє яку нерівність? 0 менше і, це менше рівне за що? За K. І це строго менше за N. Чому строго менше за n? Тому що у вас, ми говоримо, що f є звідним, да? Значить, k не може дорівнювати f, бо інакше це не буде звідності. Так? Так. А тепер розглянемо коефіцієнт аїти. А тепер розглянемо коефіцієнт аїти. Тоді він влаштований яким чином? Це буде b і t на c нульове плюс b і мінус перше на c перше плюс і так далі плюс b нульове на c і t. Ставимо? Ну, тут, правда, за умови, якщо, звісно, сюди дійде черга. Тобто, мається на увазі, що якщо у вас буде коефіцієнт c, ну, там може десь раніше обірватися. Але, тепер дивіться, що у вас виходить? Аїти ділиться на p, так? Кожен з цих доданків на p ділиться, правильно? Ваше звідси випливає, і що b іде на c нульове також ділиться на p. Але c нульове на p не ділиться, і b іде на p не ділиться. Прийшли до чого? До суперечності. Значить, наше припущення про те, що множина f є звідним, над кінцем цілих чисел є яким? Хибним. А вірне протилежне до нього. Значить, він є незвідним над кінцем цілих чисел. Значить, він є незвідним над полем раціональних чисел.